Люди, які вважають, що немає гідних кандидатів, вони тим самим вбивають своє виборче право. Вони повинні прийти на виборчу дільницю і або не віддати свій голос взагалі нікому, або віддати за певну особу. Це дуже важливо. І коли вони говорять про те, що вибори нічого не змінять, то якраз вони не змінять нічого, якщо вони не підуть на виборчу дільницю. І їх голос використають. І їх голос просто або використають, або цей голос не використаний. Він просто піде в плюс тому кандидату, який, власне, потім нічого і не змінить. Тому вони повинні прийти. І ця соціологія, вона в більшості доводить те, що дійсно у нас є якийсь занепад свідомості, що дійсно вибори нічого не міняють. Але треба розуміти, що кожен громадянин є елементом нашої держави. Якщо він не ходить на вибори, то якраз нічого і не зміниться.